виглядало. Хоч між українцями і поляками були не раз конфлікти. Це, як я, як мені його згадував, мій діду і так далі, коли їх за Австрії не було і перші роки Запорожжі, пізніше вони загострилися десь в 30-х роках. Але попри все, знаєте, жили нормально і що ще, знаєте, Львів був дуже інтелігентний в тому відношенні, що люди були вічливі один до одного. В трамваях завжди жінкам уступали місце. І моя тета, батькова сестра, каже, що була трохи, так сказати, здивована, і трохи їй стидно було, коли вона була 16-річною гімназисткою, зайшла до трамваю і каже, нараз такий з сивиною на скронях. Старший мужчина встав, вона змішалася, знаєте, а він, прошу, прошу, панночка, прошу сідати. Ну, тепер ви цього, безумовно, не побачите, на жаль, не побачите, але так воно було.